Вітаю! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. Є така народна думка, що співробітники МВС часто-густо, як би це сказати, трішечки корумповані. Ой, і є ще одне повір'я про те, що завгоспи, вибачайте, завгоспи, трохи крадуть. Це все просто міфи. Просто міфи. Просто міфи, але у головного поліцейського завгоспа Лесі Іванова знайшла Мазераті і 5-поверховий будинок. Не хрущовку. Село Хотянівка. Скромний будинок на 360 квадратів. Будинок Івана Вікторовича Наумова, очільника департаменту управління майном Національної поліції. Понеділок о 7:45 ранку. До воріт під'їжджає сіра Тойота. Це робоча автівка Національної поліції. За законом вона має бути винятково для службового користування. Автівка заїжджає у двір, забирає пасажирів і їде до Києва. Через годину ще когось із мешканців будинку забере сірий Volkswagen. Номери цієї автівки не обліковуються в базі МВС, а отже, скоріш за все, є номерами прикриття. Такий транспорт теж лише для робочих цілей. Упродовж кількох тижнів ми регулярно спостерігаємо тут службову Тойоту Національної поліції. Єдиний у цьому будинку, хто має право нею користуватися, це сам Наумов. Але це авто возить звідси кого завгодно, тільки не його. Судячи з часу, 7:45 ранку, можливо, його дітей до школи. Під департамент Наумова службова Тойота згодом таки приїздить. Але приїздить уже порожня. І службовий водій займається тим, що тримає для шефа вигідне місце на парковці прямо під входом у департамент. Цього ранку, наприклад, він займав місце ось для цього білого Крайслера, на котрому і їздить на роботу головний поліцейський завгосп. Цієї автівки немає у декларації Наумова, але ми 2 тижні регулярно спостерігаємо його саме на цьому Крайслері. Раз, і другий, і третій. У перший день помічаємо: незадеклароване авто їздить по місту на незареєстрованих номерах. У базі МВС номери з Крайслера Наумова не значаться. Це або просто підробка, або ж знову-таки номери прикриття. Який завгосп не мріє побути Бондом? Одразу по приїзді Наумова, прямо у нас на очах, прямо посеред вулиці, його підлеглий замінює номери на Крайслері на справжні. Саме на цих номерах авто зареєстроване. От тільки зареєстроване зовсім не на Наумова. Власником Крайслера є такий собі Олег Кошель. За головним завгоспом Нацполу ми спостерігаємо кілька тижнів. Складається враження, що автівки й номери до них Наумов колекціонує. Ось під департаментом щойно придбаний туарег його дружини. Цьогорічна модель. Таке авто у офіційного дилера коштує під 1,5 мільйони. А ось Наумов приїжджає вже на іншому туарезі, робочому. Номери на ньому, правда, геть не робочі. Ці бляхи мають стояти не на туарегу, а на Мерседесі SL-класу. І не на поліцейському, а того самого Олега Кошеля, за котрим числиться білий Крайслер. Найперша автівка, на котрій ми фіксували Наумова. Хто цей загадковий чоловік, котрий позичає Наумову то Крайслер поїздити, то номерні знаки поносити? Фізкульт, привіт! Доброго ранку! Привіт. А в мене все-таки пара до вас запитань додаткових буде. Іване Вікторовичу, чия це машина, чому на ній чужі номери висять? Вже набери, це номери прикриття, напевно. Я не знаю, хто такий Олег Кошель? Ви їздите на його Крайслері. На вашому туарегу стоять номера від його Мерседеса. Я не знаю, це службовий автомобіль. Знайти Кошеля нам не вдається, а сам Наумов пояснювати нічого вперто не хоче. Присилає письмову відповідь: «Це не мій родич». Дивно, а щедрий такий, ніби рідний. Ні, ми можемо припустити, що вночі Наумов Бонд, Джеймс Бонд, вдень він госп, завгосп, і просто в цій каруселі не встигає змінювати номери. Але серйозно,
Така кількість фейкових номерів на різних машинах – це непристойно, навіть для співробітника МВС. Ну, це ще й незаконно, до речі, але ми про МВС. Який закон? До речі, ми отримали відповідь від міністерства. Там йдеться про те, що Наумов приїхав на СТО, і йому випадково встановили не його номери, але і його номери йому теж дали випадково з собою, тому він їх так оперативно поміняв, ви бачили. А про фейкові номери там взагалі ні слова. Коротше, найцікавіше, що є в цій відповіді, це те, що службова машина возить родичів Наумова виключно тоді, коли випадково проїжджає повз його село о 7:45 ранку щодня. Так, я вам обіцяв Мазераті 5-поверхову хату. Поїхали. Старий Крайслер, робочий Туарег та навіть особистий новий Туарег. Насправді усе це вже навіть не вражає. Те, що вражає, знаходимо на столичному авторинку. Так, ну що, розказуйте. Что у нас? 13 тысяч пробега, да. Что так? Не ездили на ней? А? Не ездили на ней? Она вся в идеале. Прекрасно. Хорошо. Нет, такое ощущение, что на ней вообще почти не ездили. Что я говорю, она вообще, Це Мазератті Леванте – єдиний позашляховик у лінійці люксового бренду Мазератті. Никаких ремонтов, никаких ничего. Вроде пленка наклеена на капоте, там капот, ручки. Один раз поменяли масло. Сервисная книжка, все есть. Нині авто виставлене на продаж. За нього хочуть $90 тисяч. Формальна власниця Мазератті – Тетяна Зачиняєва, 60-річна теща головного поліцейського завгоспа Івана Наумова. Щоправда, темний шкіряний салон виглядає зовсім по-чоловічому, та й дилери плутаються. Хоча авто записане на жінку, але улюблені номери чомусь не хоче віддавати він. На авторе были фотографии, это ее родные номера 4 четверки. А их оставить можно? Нельзя. Так у вас будет проплата только 21 тысяча гривен в кассу за эти номера. Если он схват, если он себя будет на вас. Но он не отдаст номера. Але Мазератті за $90 тисяч – це зі знижкою не найцікавіша власність тещі поліцейського завгоспа. Обвідний канал дамби Київського водосховища. 3 ділянки, майже 40 соток. Їх теща Наумова придбала буквально цьогоріч. Земля просто біля води. Ринкова вартість – близько $100 тисяч. Хороше місце, пристойні сусіди, практично всі свої, правоохоронні. І практично у всіх земля записана на родичів. Дружина і дочка – екс-голови Департаменту оперативно-технічних заходів МВС. Син – судді Вищого спецсуду. Ще один син – екс-очільника Святошинської податкової у Києві. Та дружина – начальника оперативного управління Києво-Святошинської податкової області. Схоже, аби відхопити тут землі, простою тещею бути замало. Оптимально – бути тещею правоохоронця. На цих 40 сотках Зачиняєвої добудовується пристойний будинок, який цілком потягне на ще одну Мазератті. Але ми на ньому навіть зупинятися не будемо, тому що буквально через дорогу від пристойного будинку теща поліцейського завгоспа будує другий, відверто непристойний. Тут ще 36 соток землі біля води, тобто ще $90 тисяч. А на них поки недобудований, але уже вражаючий маєток на 5 поверхів. Тут будуть вітражні вікна, широка тераса і прекрасний вид на Дніпро. Будувати тут щось скромніше просто непристойно. Рік тому саме в цьому елітному поселенні наша програма знайшла землю головного СБУшника країни Василя Грицака та януковичівського генерала, екс-очільника МВС Київської області Костянтина Сапка. Тут же знайшлися обійстя і багатьох інших правоохоронців та чиновників. Суддя апеляційного суду області, столичний прокурор, нардеп-регіонал, екс-очільник обласної податкової міліції та
екс-заступник Юрія Луценка часів керівництва останнього в МВС. І ось по сусідству з усіма цими поважними людьми у 12-му році починає зводити 5-поверхове одоробло теща Наумова. Оцінити недобудований маєток просимо столичного архітектора Івана Пономаренка. Така коробка, пояснює він, це вже шалені гроші. І ще таких же шалених коштуватиме завершити і утримувати будинок. Ну, самый главный фактор цены – это просто объем. Объемы, они сразу дают сумасшедшие бабки. Очень приблизительно. Здесь минимум где-то 440-450 квадратов один этаж. Умножим это дело на 3. И цоколь и мансарду мы, опять же, сильно занизив планку, посчитаем как в половину примерно площади их реальной. То есть плюс еще добавим те же 450 квадратов и за цоколь и за мансарду вдвоем. Да? Мы получим 1800 квадратных метров. Это объем 10-15 домов нормального размера. И умножим на, это минимум $250 метр квадратный, я думаю. 450 тысяч долларов. Это минимально. Я думаю, да. Реально, если это вот заказывать в строительной какой-то фирме средней руки, может даже дешевой, просто даже нанимать бригаду с прорабом, это было бы где-то вот в таких пределах. Эта цена, еще раз говорю, минимальная, возможно, она больше, потому что здесь очень много железобетона. Железобетонный каркас. Каркас – это вот эти железобетонные штуки, вот человек на века как бы строил, да. Если вот просуммировать объем этого каркаса, да, тут минимум 1000 кубов. Железобетон сейчас стоит вот так вот в среднем по Киеву, да, куб под ключ около $200 метр. Здесь, ну, не меньше, 1000 кубов, это уже 200 тысяч долларов, понимаете? И черепица здесь на крыше совсем тоже не дешевая. Это не битумная черепица, не там андулин какой-то, шифер и так далее. Это будет достаточно дорого. Дело в том, что такое окно довольно сложно сделать в пластике. Скорее всего, это был бы, я думаю, алюминий или, может, какое-то дерево, там евробрус и так далее. Это не меньше нескольких тысяч долларов одно. Это сейчас уже очень дорого. И мне просто даже по-своему жаль человека, который столько денег сюда выкинул. Потому что этот дом в эксплуатации будет вообще невозможно дорогой. Его только отопить будет стоить бешеные, абсолютно бешеные деньги. І не Києвом єдиним знайшлася земля у тещі Наумова і у Миколаївській області. Знову 40 соток, знову на березі, тільки цього разу Чорного моря. Цю землю Зачиняєва придбала у 2013 році. Тут земля дешевша за столичні береги Дніпра. Ділянка потягне близько $500 000. Але плани забудови явно не менш наполеонівські. Поки що тільки фундамент, але розміром не менше київського. Мазератті вартістю в $90 000. Земля під Києвом ще 1200. Пристойний будинок, непристойний будинок та амбітні плани забудови на узбережжі Чорного моря. Наявності цього у родини поліцейського чиновника мало б бути якесь раціональне пояснення. І ми довго його шукали. Офіційно теща Наумова – бізнесвумен. Донедавна в неї було аж 5 фірм. Торговельна, архітектурна і ще 3 по зв'язку. Це офіційно. А ось так, у реальності. Одна фірма уже 6 років у стані ліквідації. Друга – загублена у квартирних нетрях, без телефону і теж у процесі самознищення. Третя – я слышал, что регистрируют у нас левым образом, но это как бы фирмы, которых нет. плювала здавати звітність у податкову уже 7 років поспіль. Четверту закинули в промзону у Запоріжжі. За 5 років ми здесь його нет. П'ята – єдина, котру вдалося знайти. Щоправда, знайти тут Зачиняєву не вдалося. Вона взагалі засновник, і це не значить, що вона сидить в офісі. Судячи з усього, це єдина жива фірма з усього списку. От тільки чистого прибутку в її звітності – копійки. Тож не дивно, що персональні доходи тещі Наумова за останні 5 років офіційно складають всього лише 10,5 тисяч гривень.
Сам Наумов незмінно на службі в МВС. Спочатку в Донецьку, з середини 2000-х у Києві, потім кілька років Вінниця, а після революції знову столиця. З доходів декларує лише зарплатню. 12 тисяч на місяць було в 2014 році, 18 тисяч у 2015, 38 тисяч гривень на місяць минулого року. Дружина головного міліцейського завгоспа – мати 3 дітей. Згідно з його ж деклараціями, останні 3 роки ніде не працює. Єдиний прибуток – разовий – 500 000 від продажу автівки. Офіційний запит про коментар чиновник ігнорував, тож зустрічаємо його під департаментом. А можете, будь ласка, розказати, звідки у вашої родини майна на $1 мільйон? Мазераті і земля? Яке відношення моя родина, то що відповідно до чинного законодавства, що треба вносити декларацію, я вношу. А що стосується там тещі чи тесть, таке інше, вони не проживають з нами, я не повинен був декларувати. Звідки в неї ці всі речі, спитайте в неї. Так вона не захотіла з нами говорити. Я залишала номер у неї на фірмі, так і не передзвонила. Ну, нехай керівництво фірми зв'яжеться. Як я можу за неї відповісти? Ну, це ж ваша родина. Ну, так і що? Вона має теща. Вона ваша теща. А звідки в неї таке майно? Я не маю відношення. Мазераті, земля на $250 000, будинок величезний будується на Дніпрі, в Осещі. Так спитайте в неї. Так ми намагалися. Вона працює, в неї є якась діяльність. Так запитайте, звідки вона це заробила, то вона вам відповість задоволена. Так ми подивилися ці фірми. Проблема в тому, що ці фірми декларують нулі, з них немає заробітку. Ну тоді спитайте в неї. Якщо б вона проживала зі мною, я б з задоволенням задекларував би, показав би все як треба. Але ділитися контактами тещі Наумов не хоче. Я передам. Якщо вона захоче з вами спілкуватися, то звичайно вона зателефонує. Ви мені обіцяєте, що ви передасте їй наш Я телефон? обіцяю. Добре, дякую. Все не так. Обіцянка-цяцянка, звісно ж, ніхто не зателефонував. А шкода, так кортіло дізнатися секрет успіху. Як з нулями накупляти на $1 мільйон. Пан Наумов не відповів на жодне з важливих питань. Ну, типу, звідки такі гроші у пожиттєвого МВСника? І тому ми не змогли поставити неважливе, але дуже цікаве. От в нього 5-поверхова хата. Як гадаєте, там ліфт чи ескалатор? Зараз буде репортаж про вибори до Конституційного суду. Я це так просто кажу, тому що немає вже сил писати підводки про важливість верховенства права, важливість Конституції і таке інше. Адже спочатку ти говориш про те, що законність – то є основа держави, потім показуєш тих, хто забезпечує цю законність, тобі стає сумно. Тому репортаж про вибори до Конституційного суду. Марина Анцифорова. Прокурори, судді-викривачі, а також аутсайдери конкурсу до Верховного суду. На вакантне місце в Конституційному суді претендувало аж 18 кандидатів, але Рада суддів схвалила тільки 6 з них. Тож сьогодні вони презентували себе перед колегами на з'їзді суддів. Обирати нового конституційного суддю приїхали майже 300 делегатів. Багато знайомих облич і порожніх декларацій. Суддя Київського апеляційного господарського, яка взагалі не має авто, приїхала на білому Range Rover Vogue. Суддя Київського апеляційного адмінсуду приїхав на скромному, незадекларованому Hyundai. Він відомий журналістам будинком на 700 квадратів, побудованим на прибережній смузі Дніпра. Саме ці люди вирішать, хто ж стане суддею Конституційного суду. Якщо до цього вони бачили тільки автобіографії і мотиваційні листи кандидатів, то тепер зустрінуться з кожним особисто. Послухають виступ і зрештою зроблять свій вибір. Безумовно, делегати з'їзду повинні знати кандидатів, знати їх програму, і ми будемо пропонувати з'їзд, затвердити регламент, де кожному кандидату хоча б по 3 хвилини на виступ і мотивацію буде представлено. Пізнай суддю за 5 хвилин. За цей час кандидат мав розказати, чому саме його необхідно обрати конституційним суддею. І в кожного вийшло по-різному. Я вважаю, що Конституційний суд України заборгував перед судовою владою, а борги треба віддавати. Багато подань Верховного суду, на жаль, не розглянути.
Втім, привернути до себе увагу делегатів навіть на 5 хвилин – справа нелегка. Ви пам'ятаєте, що він пропонував? Він в загальному охарактеризував свої пропозиції. Я думаю, що йому вдасться, якщо він буде обраний кандидатом, що йому вдасться якоюсь частиною ці пропозиції свої і донести до загалу. Казав щось загальне, та це загальне зробити йому вдасться. Це коротке рев'ю кандидата від людини, на плечах якої обрання судді Конституційного суду. Установи, де перевіряють закони на законність. Така робота мені зрозуміла та цікава. Саме за спеціальністю конституційного права мною була написана та захищена у 2013 році кандидатська дисертація. Суддя Вищого спецсуду Валентин Крижановський розповідає, що його новація – конституційна скарга є в новому законі, а тому на місце судді він претендує не просто так. Проте, поки суддя не без труднощів намагається розповісти про свої переваги, делегати помітно засумували. Валентин Крижановський розказав, чому він вирішив податися, власне, на це місце. Пам'ятаєте, чому? Так, звичайно, пам'ятаю. Чому? У виступі що він сказав? Зараз треба їх поскладати по поличках, хто за ким виступав. На поміч прийшли журналісти і з суддею разом пригадали, чому ж місце у Конституційному суді для Валентина Крижановського таке важливе. До того ж, суддя зізнався, що буде голосувати за того, про кого щось чув, а не за того, хто добре виступив. Ми ж якби люди своєї системи, тому ми, крім того, що вони там говорили і виступали, ми знаємо про них. Їхній бекграунд. Так, одних знаю ближче, інших менше, тому що інших колеги з регіонів. Я, зокрема, особисто їх не знаю. Знайомства знайомствами, а на з'їзді був реальний шанс послухати тих кандидатів, яких судді не знали. Але не всі цим шансом скористалися, що говорить про те, що вони свій вибір могли зробити і без зустрічі з усіма кандидатами. Кожна людина має жити по совісті. По совісті, а не по потребі. А Конституція України – це є совість нашої нації. Відновленню довіри до суддівської влади присвятив увесь свій виступ суддя окружного адмінсуду Києва Андрій Леонтович. Це той суддя, який не дібрав одного місця до судді Верховного суду і тому жадає справедливості. Сильні сторони, принциповий, чесний, стресостійкий, має виражений самоконтроль. Де я не набрав балів, я не розумію. Але делегатів такі очевидні докази порядності судді якось не вразили. Ба більше, після виступу його навіть не всі запам'ятали. Які новації він запропонував? Андрій Леонтович, це голова Запорізького, так? Ні, голова Запорізького – це Городовенко, той, що перший виступав. Леонтовича не скажу. Закривав виступи кандидатів Сергій Чумак, суддя Дніпропетровського апеляційного адмінсуду. Його погляди на незалежність суду виявилися найбільш радикальними. Суддя відкрито заявив про нав'язування від влади певної кандидатури на пост судді, хоча імені його не назвали. Сьогодні нам знову пропонують з певних кабінетів на сусідніх вулицях обрати поважного суддю до Конституційного суду. І я вже знаю, чим закінчиться. Поважний суддя прийде, сяде в крісло і буде піднімати руку так, як потрібно цим володарям цих кабінетів, а не буде захищати вас чи судову владу. Дивно, але ніби в унісон до цих слів самі судді почали агітувати зал за певного колегу, поважного голову Запорізького суду Віктора Городовенка. Віктора Валентиновича знають за кордоном, знають всі в Україні. Поважають його кваліфікованість, мудрість. А після вихвалянь достоїнству Городовенка делегати пішли голосувати. І проголосували менш ніж як за годину за кандидатуру того ж Віктора Городовенка 2/3 голосів. Він єдиний з 6 кандидатів не брав участь у конкурсі до Верховного суду. Очолює апеляційний суд Запорізької області 12 років. За президентства Януковича виступав за новинки Кримінального кодексу разом з радником президента-втікача Андрієм Портновим. Треба було
проаналізувати деякі, в тому числі і наукові аспекти. Так. А оскільки на той час я вже захистив і докторську дисертацію, тому і вибір пав на мене. Не треба шукати чорну кошку там, де її немає. І те, що суддя, окрім цієї випадкової честі, зміг залишитися головою суду за 3 президентів, теж його не особливо турбує. На це в нього є своя думка. Якщо суддя змінюється з приходом чи уходом президента, там є проблема з незалежністю, то тоді суддю призначав і голову конкретний президент під себе. У 2017-му президент підписав закон про Конституційний суд. Окрім новацій, конституційних скарг, глава держави наголосив, дуже важливо обирати суддів Конституційного суду на конкурсних засадах. Абсолютно прозорий конкурсний відбір кандидатів на члена Конституційного суду, на суддів Конституційного суду. Це є надзвичайно важливо, бо кожен може мати можливість ознайомитися з тим чи іншим кандидатом. І цей принцип зараз буде застосовуватися скрізь. Ми намагалися підходити до всіх рівно і виходячи з таких принципів, які я зараз наголосила. Професійний рівень, фаховість, обізнаність в конституційних процедурах, конституційному праві. Натомість Рада суддів відбирала кандидатів на непублічних співбесідах, а потім зробила усе можливе для того, щоб делегати визначилися із своїми фаворитами заздалегідь. А ключові етапи конкурсу, такі як виступи кандидатів, проходили тільки формально, як на конкурсі, тільки без нього. А на сьогодні все. Спілкуйтесь з нами у соцмережах, дивіться нас на Ютубі і, якщо маєте цікаву тему, обов'язково надішліть електронного листа. В телеефірі побачимось вже за тиждень. До зустрічі.